Всеправославний собор на Криті став надзвичайно важливою церковною подією, став проявом церкви, показав, що церква – це не лише соціальний чи політичний інститут, але це перш за все християнський інститут, який об'єднує християн. Що цей собор продемонстрував свою авторитетність для всього православного світу, але і для християнського світу також. Також собор став, мені здається, важливою подією і для України, незважаючи на те, що делегація від Української церкви не взяла участь в цьому соборі, хоча там були етнічні українці. І, на мою думку, зараз на етапі рецепції рішень собору, тобто прийняття рішень собору, який є важливий етап соборного процесу, що не закінчився, хоча сесії собору закінчилися, але процес рецепції залишається важливим і незавершеним. На цьому етапі буде чути голос України. І голос українців, які мають почути про цей собор, мають прочитати, принаймні якісь, хоча б звернення собору, стане важливою складовою частиною вже на етапі рецепції. Тобто українська церква не приймала участь в самому соборі. Але вся Україна, все українське суспільство може взяти участь у цьому процесі через рецепцію і прийняття або критику тих звернень, які були спрямовані від собору.